Я вирішила відпочити, включила музику в телефоні, наділа наушники, а проснулася від того, що по мені кирпич упав. Я відкрила очі, повний коридор пилі і звук непонятний. І тут друга волна удара така була, що просто вхідні двері аж вирвало. Повезло, що діти були в ванні, як кажуть, але ви ж діти полякались. Я готувала на кухні їсти там. І якось вийшло так, що звичайно зі мною були то хлопці, то дівчата на кухні. А це була я одна, і зайшло до мене 9 чоловік русських. Говорить я не змогла, у мене просто мову одібрало, коли вони до мене заговорили. Вони мене спитали просто, мать, оружие є? А я, ну, сказати не змогла. Я просто показала їм вилку, бо я на той час жарила блінчики.